Як Азнаурі. Сила лева в тобі. Рухаємося далі. І от, до речі, зараз ще про одну таку штуку. Знаєте, здавалося б, абсолютно безневинна гра, телеграм-бот, в якому можна заробити гроші. Я думаю, ви вже чули, ну за останній тиждень так точно, є така гра в хом'яка. Тобі, здається, що ти просто тицяєш по цьому хом'ячку, а тобі там грошики капають на рахунок. Так от, власне, занурилися ми в цю тему, і це замаскований російський шпигун. Зараз хтось, можливо, з цим не погодиться, але от просто подивіться, яку саме інформацію ця, скажімо так, гра збирає про вас, ну і, власне, передає Кремлю, бо зареєстрована вона в Росії. Поїхали. Справжні гроші за гру з віртуальним хом'яком. Телеграм запустив примітивного бота й обіцяє гравцям легкий заробіток. А скільки ви вже там натикали? 3 мільйони. Найчастіше в неї грають українські школярі. 40 хвилин отак от тикаємо по екранчику. І це не дивно, адже розробники гейміфікували увесь процес усередині Телеграма та створили кумедного головного героя – хом'яка. Його потрібно постійно клікати. Чим більше, тим більший заробіток. Є 9 рівнів. На кожному рівні хом'як якось змінюється. Там він з галстучком, там він в трусиках, там він ще щось. Дівчину підсадили на гру просто посеред уроку. Сиділи ми на уроці фізики. Однокласник каже, можна заробити гроші. Він бере, скидає всім посилання. Може, це буде як з ноткоїном, ніхто не вірив, але він спрацював. Ноткоїн працював за схожою історією. Потрібно було в боті клікати монетку. За це згодом багато людей отримали реальні заробітки – від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Hello everyone, I'm hamster. На початку весни про гру у хом'яка ще ніхто не знав, а вже у квітні у неї грало 1 мільйон користувачів. Найбільше у Нігерії, Узбекистані та Росії. Тоді Україна була на 4-му місці з понад 41 тисячею українців. Це 4% від загальної кількості гравців. Якщо співвідношення збереглося, то нині у хом'яка грають вже щонайменше 840 тисяч українців. Адже у травні активних користувачів побільшало аж до 21 мільйона по всьому світові. Проте автори цієї гри – росіяни. Про це свідчать дані і сервісу Whois. У розробників російська електронна скринька, мобільний телефон та й взагалі московська прописка. Ну, якщо з Росії, то мені здається, більшість користувачів зникнуть, так як більшість не хоче мати нічого спільного з Російською Федерацією. Ось. Ну, я в тому числі. В принципі, я теж не буду нею користуватися. А от в школі сина пані Інни, як тільки дізналися про російський слід гри, гру вирішили видалити. Вважали, що на цьому можна заробити кошти, що це а-ля якісь біткоїни. Але коли розібралися, то зараз діти масово це все видаляють. І не даремно, запевнив кіберексперт Руслан Болгов. Будь-який бот одразу верифікує ваш ID-номер телеграму, ваш номер телефону, а далі визначає ще й локацію вашу. А як тільки діло дійде до виплат, то бот отримає доступ або до банківської карти, або до криптогаманця. А далі ці дані можуть потрапити до спецслужб Кремля, каже аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков. Згідно знов-таки з російським законодавством, мають фактично безперешкодний доступ російські правоохоронні органи, якщо їх можна так називати, та російські спецслужби. Кіберексперт вважає, хом'як не випадково приваблює саме дитячу аудиторію. Це діти можуть бути чиїсь діти, ви розумієте? Наприклад, наші ж військові, з якими можна їх пов'язати і таке інше. Хом'як не просто полює в Україні за нашими особистими даними, а ще й на їх основі може налаштовувати і ПСО ворога майстерно замасковане під наші особисті інтереси. Таким чином, росіяни не вперше шпигують за українцями, розповідає аналітик інформаційної безпеки. З тим же антивірусом Касперського, який виявився фактично шпигунською програмою, який крав дані користувачів, і ці дані зберігалися на серверах Російської Федерації. Окрім гри у хом'яка, українці нині користуються понад 100 популярних застосунків із сфери фінансів, які мають російське коріння. Тому експерти радять уважніше перевіряти те, що ми завантажуємо на електронні носії, та обов'язково дізнаватися, хто автор застосунку та у якій країні знаходяться їх бази даних. Ну, геніально ж, геніально просто. Ну, до речі, друзі, зараз нас, можливо, той, хто розбирається в криптовалютах, почне хейтити або казати, що, ну, гейміфікація, да, коли от створюють якусь гру для того, щоб поширити цю криптовалюту і зробити її популярною. Це просто один з інструментів. Воно то так, але в даному випадку з цим хамстером, з цим хом'яком, якого насправді тицяють, і це просто якась навала і жінки в тролейбусах, і школярі на уроках і так далі. І найголовніше, чим керуються, тим не тим, що люди розбираються в криптовалюті, а тим, що просто хочеться легких грошей. Легких грошей, і ти думаєш, ну, а раптом вистрілить, а раптом вийде, а раптом зараз натицяю на 5 мільйонів, а потім це перетвориться в якийсь черговий коін, який вигадали там криптовалютчики. Але насправді, бачите, є отакі підводні камені в тому, що розробники росіяни, в тому, що дані збираються, і де вони, як будуть використані, невідомо. Взагалі, ми постійно говоримо про російські якісь особливості, та насправді, давайте так, якщо це, в принципі, здаються легкими гроші, то, ну, в принципі, тут щось не те. Ну, чомусь одразу згадуєте, якщо хочеш бути мільйонером, зателефонуй 57092. Безкоштовний сир, тільки в мишоловці. Ну, слухайте, хоча, насправді, ось ця історія, мені більш здається, що вона, знаєш, працює навіть як заробляння грошей, а як таке, знаєш, проводження часу, як влипання в цей контент. Пам'ятаєш, там Тамагочі були колись, пам'ятаєш, в нашому дитинстві? Так, але в нашому дитинстві там зрозуміло, що ніхто за це гроші не пропонував. Але було цікаво, треба було погодувати, вкласти спати, ще щось. Дрібна моторика, ти щось там пам-пам-пам клацаєш. Яка дрібна моторика? Якщо чесно, дивлюсь на своїх малих, які їхні покоління, які просто тицяють по планшетам, у них якраз дрібна моторика не розвинена, розумієш? Тому що клацати по гладкому екрану – це не так складно.